І наостанок, 2020 рік був непростим для багатьох через пандемію. А от чи справдилися все ж таки цьогорічні мрії миколаївців, де та з ким зустрічатимуть прийдешній рік бика, та що бажають землякам, собі, своїм рідним. У 2021-му все це дізнавалися наші кореспонденти. Американський журнал «Тайм» вже визнав 2020 рік найгіршим в історії. Через карантин більшість відклали заплановані подорожі та здійснення інших своїх мрій. Однак деякі миколаївці все ж таки не впали духом та згадують приємні моменти року, що минає. У мене 20-й рік був зміни, поміняв працю, тому якби я особисто для мене, то буде добрий рік. Ну, якщо для країни, то важкий. Для мене рік цей приніс дуже, так сказати, подарунок. У мене народилася внучка. Не найгірший рік, я б сказав би, більш-менш нормально. В цьому році влаштувався на роботу, в принципі, те, що довго шукав її. Спочатку були такі плани, на це ж літо, а коронавірус це попортив. Хотел за границу поехать с учебой, на практику не получилось. Миколаївцям радили все ж таки утриматися 31 грудня від масових гулянь та провести цей день з дорогими людьми. Більшість запитуваних святкуватимуть Новий рік сім'єю чи друзями та їстимуть смаколики. Зустрінуюсь зі своєю подругою, з якою я вже більше 30 років знайома. Вже пробувала холодець готувати, але не вийшов. Якісь салати. Я вдома святкував завжди, вдома і буду святкувати. З родиною, з мамою, з татом. Ми з мамою сядемо, одягнемося домашню одежду і будемо смотрети новогодні фільми, кушати роли. Все. В кругу сім'ї, звісно. Спочатку готуємо, потім їдимо. Традиції, баня. Паримося 31-го завжди і зустрічаємо Новий рік. Собі, своїм рідним та іншим миколаївцям бажають лише найнеобхідніше. Та сподіваються, що невдовзі ми повернемося до звичного життя, яке було до карантину. Щоб закінчиться коронавірус, щоб ми, наконец-то, спокійно жили, щоб... У вас, конечно же, желание сбылись, чтобы вы достигли своих целей. Чтобы все были добрее друг другу, это во-первых, и здоровья всем. Нехай війна закінчується, нехай люди живуть, и счастье, тільки счастье. Самое главное – всем здоровья крепкого и поменьше паники. Надеюсь, зомби-вируса не будет. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».